Білоруське МЗС вручило ноту протесту послу України у Мінську через серію антибілоруських акцій біля амбасади у Києві. Мовляв, це створює загрозу для дипмісії та її співробітників. Водночас у самій країні тривають антилукашенківські протести. Напередодні білоруси долучилися до флешмобу «Нуль проміле» на підтримку заарештованих антезізіолога Мінської лікарні Артема Сорокіна і журналістки Катерини Борисевич. Вони розповіли, що загиблий активіст Роман Бондар Даренко був тверезий, хоча Лукашенко переконував у протилежному. Медикові і репортерці інкримінують розголошення лікарської таємниці, що спричинило тяжкі наслідки.